Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, цього тижня в світі відзначають 70-ту річницю плану Маршала або програми відновлення Європи після Другої світової війни. Повчальними для сьогодення є історія появи плану Маршала та його уроки, зокрема для України. В основі цієї найуспішнішої програми міжнародної економічної допомоги лежало стратегічне рішення США щодо своєї відповідальності за мир в Європі в умовах комуністичного імперіалізму Сталіна у післявоєнний період. Спочатку, у 44-му році, демократичний Захід прийняв американський план Моргентау щодо повоєнної трансформації Німеччини, який передбачав її розчленування, ліквідацію важкої промисловості та перетворення в аграрну країну. План Маргентау фактично руйнував німецьку економіку, зокрема через її деіндустріалізацію, та вів до гуманітарної катастрофи, робив десятки мільйонів німців зайвими в рамках деградованої економічної моделі. У 47-му році, в умовах наростання агресивних дій Москви, Сполучені Штати радикально змінили свою стратегію щодо повоєнної Європи. Була вироблена принципово інша програма – план Маршала, спрямований на відбудову економіки і промисловості Німеччини та всебічне відродження Європи з метою перемоги демократичного світу у протистоянні з комуністичною агресією Кремля. Така далекоглядна економічна стратегія разом із військово-політичним стримуванням Москви виявилася надзвичайно успішною і зрештою призвела до краху комуністичної системи. Нинішня західна стратегія щодо України побудована на основі програми МВФ для країн Третього світу, яка не була успішною ніколи і ніде. Така програма так само руйнує економіку України, поглиблює її деіндустріалізацію, штучно підвищує роль аграрного сектора і робить мільйони українців зайвими, спонукаючи до масової еміграції. Необхідна її невідкладна заміна на сучасний план Маршала для України та міжнародний курс на відродження і процвітання України як європейського форпосту стримування агресії, що знову йде з Кремля. Це вимагає прийняття Заходом стратегічного рішення щодо майбутнього України як невід'ємної складової європейської цивілізації та виділення масштабних ресурсів – військових, фінансових, економічних, технологічних – для повноцінної інтеграції нашої країни. Фактично, реалізації новітнього плану Маршала для України. Саме на цьому лідер Радикальної партії Олег Ляшко та інші члени нашої команди невтомно наголошують на усіх наших міжнародних зустрічах і переговорах. Уроки історії слід добре пам'ятати і застосовувати, особливо такі успішні і стратегічно далекоглядні, як план Маршала. Дякую. Дякуємо. І, будь ласка, до слова запрошується народний депутат також від Радикальної партії, народний депутат Купрієнко. Просимо.